Сьогодні у програмі «Факт» – Міжнародний день волонтера, як його святкують у Чернігові, протестні акції у столиці, що про них думають чернігівці, професія за покликанням, скільки учасників отримують звання «Вихователь року». П'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. У перекладі з англійської – добровільного помічника. У світі це свято відзначається щорічно з 1985 року. Саме тоді Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй запропонувала урядам відзначати 5 грудня як День добровольця. В Україні волонтерство з'явилося на початку 90-х років минулого століття, а офіційно його вперше визнали відповідною постановою Кабінету міністрів України у 2003-му. Велику роль в нашій країні відіграють волонтери, які підтримують допомагають бійцям антитерористичної операції. Зокрема, цим займається і громадська організація «Жіноча волонтерська сотня самооборони Чернігівщини». Оптика, ті самі приціли, ті самі ПБСи, все таке специфічне, то так і продовжується якось. Збиратись, закупатись, відправлятись. Напередодні свята 4 грудня в Чернігівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки грамотами обласного військового комісаріату та медалями за гідність та патріотизм нагородили представників Чернігівського волонтерського руху. Серед них і Олеся Кирієнко. Жінка більше року займається волонтерською діяльністю в жіночій сотні. Каже, роботи вистачає. Ми плетемо сітки, в нас є патріотичне виховання. Ми ходимо по школах, дівчата в нас конкретно цим займаються, вони ходять і проводять такі заходи. Ми збираємо кошти і якщо є якісь замовлення, то, звичайно, допомагаємо, чим можемо. Пані Олеся зізнається, отримати нагороду було досить неочікувано. Це для неї велика честь. Я була зворушена, не плакала, але це було так приємно і... Так, дуже урочисто. У Міжнародний день волонтерів чернігівські добровольні помічники наголосили на важливості такої доброї справи, особливо у наш час. Це самовіддача, самопожертвуваність, це співчуття, це захист, це переживання за тих бійців, які на фронті. Це і відповідальність, і це такий порив серця, і це такий патріотичний дух, розумієте? Для нас це зараз, це життя. За деякими оцінками, кожного року в світі у волонтерській діяльності беруть участь понад 100 мільйонів осіб. Чого він збирає? Їхав би до себе, там би збирав, а в нас не треба. Мабуть, треба підтримати. І владу вже досить її на цьому місці бити, треба інших гарних людей. Не потрібно. Це однозначно не потрібно. Чому? Тому що хай буде, як буде, але не так, як він хоче. Думаю, ні, і більше того, думаю, вряд ли це вдасться йому. А чому? Тому що ні для цього предпосилок достатньо основательних, щоб люди зібралися на третій Майдан, тим більше Саакашвілі вже давно не така значима фігура, якою він себе вважає до сих пор. Це, мабуть, потрібно, тому що влада дійшла до такої степені, що вже більше терпіти її не можна. Якщо чесно, я проти будь-якого насилля і застосування фізичної сили, тому що те, що я бачила, то це жахливо відбувається, якісь бійки і все таке, то, звісно, і проти цього. Я не розумію, чому не можуть дорослі люди домовитися спокійно. Моє мнение таке, не нужен, хватит уже Майдана. Ми вже насмотрелись этих майданов. Кроме жертв, то я думаю, ни к чему хорошему не приведет. То есть всегда человеческие жертвы. Я уже молчу про материальное, но главное, что человеческие жертвы, это, конечно, нельзя допустить. Цей тип негатив такий несе, що розмовляти не хочу про нього. Про нього не хочу. А який Мандан? Мандан зараз... Куди він зараз? Нікуди воно не треба поки що. Поки що. Якщо так буде, може треба буде, а зараз навіщо воно? Стабільність треба, щоб була. А це розхитують.
Чернігівщина попрощалася ще з одним героєм, що загинув на сході України. Молодший сержант Володимир Мальцев отримав осколкові поранення під час мінометного обстрілу позиції української армії в районі Троїцького Луганської області. Не стало героя 2 грудня. Поховали бійця 5 грудня у рідному селі Лихачів Носівського району. Дружина президента України Марина Порошенко відвідала новостворені медіатеки в інклюзивних школах Чернігівщини. Перша леді, зокрема, побувала у навчально-виховному комплексі у селищі міського типу Десна. Там оглянула сучасний інтерактивний кабінет. Кабінет дуже цікавий, нам дуже всім подобається. Ми дуже полюбляємо в цьому закладі, в цьому кабінеті навчатися. Чому? Тому що для наших дітей є всі можливості для навчання. Це і комп'ютери, де діти, ви можете бачити, працюють за схемами, створюють янголів. Це і, звичайно, можливість показати відео. Медіатека для дітей з особливими потребами ділиться на декілька зон. Таку, як кругова зона, де діти спілкуються між собою. Робоча зона – це якраз там інтерактивні засоби, групова зона або зона трансформерів, де діти працюють в парах або в групах, зона відпочинку і зона усамітнення. В Чернігівській області у рамках проєкту «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації» з квітня цього року вже створили 6 таких шкільних медіатек. Це дуже важливо сьогодні саме для того, щоб в рамках нової школи, яку ми будуємо, такі приміщення мають з'являтися в кожній школі. А якщо це школа, яка ще і працює за інклюзивною формою освіти, де є діти з особливими освітніми потребами, такі приміщення використовуються для того, щоб діти мали можливість займатися за індивідуальним планом розвитку і за індивідуальною програмою з корекційними педагогами. В новоствореній медіатеці вже навчаються учні селища Десна. Під час візиту першої леді в новому кабінеті вони якраз підписували вітальні листівки у вигляді янголів для українських військових до Дня Збройних Сил України. Ми створимо листівочку воїнам АТО. Обдали янголів, щоб вони їх оберігали, щоб вони не боліли, і ми віримо, що вони повернуться живими і здоровими. Свої привітання захисникам батьківщини на паперовому янголі написала і Марина Порошенко. Боже, бережи нашу Україну і наших воїнів. Ми зараз всі живемо з молитвою про те, щоб на нашу землю прийшов мир, щоб наші захисники були з сім'ями, щоб вони бачили, як зростають їх діти. До кінця року на Чернігівщині планують відкрити ще 2 медіатеки. У понеділок на Чернігівщині народилося 5 дітей – 4 хлопчики та 1 дівчинка, 3 з них – з Чернігова. Вперше стали мамами 2 жінки, вдруге – також 2, втретє – 1. У Чернігові діє програма підтримки народжуваності, в рамках якої за першу дитину родина отримує 5 тисяч гривень, за другу – 10, за третю та наступних – по 20 тисяч гривень. Вихователь – професія, яку обирають за покликом серця. У цьому переконані учасники міського конкурсу «Вихователь року-2017». Адже у сучасному світі замало знати педагогіку та мати відповідну освіту. З дітьми потрібно бути на рівних. 5 грудня у стінах дитячого садочка номер 36 пройшов 3-й фінальний етап конкурсу. Письмові завдання виконували наші конкурсанти. Другий етап – це була презентація свого досвіду роботи, своєї проблеми методичної, над якою працюють конкурсанти наші. І сьогодні ми спостерігаємо 3-й етап, практичний етап, де кожен із конкурсантів показує безпосередню роботу із дітками, показує свої вміння і навички. Обирають кращих педагогів у 4 номінаціях – вихователь року, музичний керівник, інструктор з фізичної культури та вчитель-логопед. Із 43 учасників, які спочатку побажали взяти участь у конкурсі, до 3-го етапу дійшло лише 18. Серед них і молодий вихователь Олена Білик. Я займаюся технологією мультитерапією.
де ми працюємо з дітками за мультфільмами, розвиваємо, виховуємо, навчаємо. І окремо хочу сказати, що для того, щоб зробити щасливе дитинство, не обов'язково інноваційні технології. Головне – бути всередині дитиною, жити разом з ними і бути на рівні з ними. Свої знання та творчі вміння вихователі демонстрували на відкритому занятті. Відтак дітлахи 36-го садочка поринули у казкову атмосферу зимових свят. Перше управління освіти міської ради запровадило фінансову премію для кращих вихователів дитячих садочків. Переможці конкурсу можуть отримати сертифікати. Грошові винагороди у вигляді сертифікатів. Перша премія буде в розмірі 3000 гривень, друга – 1000 гривень і третя – 500 гривень. Естетичний розвиток дитини – одна зі складових виховання сучасних дошкільнят. Розвивати творче мислення та уяву – у цьому допомагають заняття музикою. Ну, маленькі дітки взагалі дуже гарно сприймають музику, їм все цікаво, вони все хочуть. Вони з задоволенням ходять на кожне музичне заняття, особливо, якщо кожне заняття не просто традиційне, а є якась ізюминка, якась новизна, якийсь сюрпризний момент. Кожного конкурсанта оцінювало професійне журі, але для вихователів головне – думка та враження дітлахів. Мені сподобалось, як ми танцювали снігом. Ми іскали для білочок горішки. Мені подобалось іграти на дощовиці. Мені сподобалось, як ми іграли сніжками. Імена володарів звання «Вихователь року 2017» стануть відомі до 15 грудня. У сквері біля готелю «Україна» з самого ранку комунальники розпочали демонтаж постамента, на якому раніше стояв пам'ятник Леніну. Такі рішення прийняли у понеділок члени виконавчого комітету міськради. Роботи виконують співробітники КП «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування». На цьому підприємстві будуть зберігатися і рештки від постаменту. На проведення робіт з демонтажу з міського бюджету виділили близько 10 тисяч гривень. Поки що на місці колишнього пам'ятника буде клумба. У майбутньому тут планують спорудити меморіал пам'яті загиблим героям. Через аварію на водопроводі, що сталося у вівторок, без холодної води залишилися 15 будинків по вулиці Незалежності. А от з гарячим водопостачанням все в порядку. Також без води сидить і міська рада. Як повідомляє Чернігівводоканал, там ремонтують водопровід, якому за документами аж 63 роки. Замість іржавої чавунної труби встановлюють сталеву. Дивіться далі у програмі. Грудневі театральні вечори. Якою виставою дивували чернігівського глядача актори з Києва? На палаючому сході. Про кого розповідає книга? У новорічні свята на екскурсію. Коли і де можна буде поринути в історичне минуле Чернігова? З нагоди Дня Збройних Сил України до Чернігівського національного технологічного університету запросили військових. На початку урочистостей хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих чернігівських героїв. Привітали зі святом військовослужбовців. Військові з Державного науково-випробувального центру, які прийшли цього дня до вишу, спеціалізуються на наукових дослідженнях та випробуваннях авіаційних і зенітних комплексів. Наразі вони плідно співпрацюють з ЧНТУ та мають домовленість, за якою університет розробляє безпілотну техніку, а військова частина допомагає її випробовувати. Також у нас є там науковий прес, який ми совмісно виконуємо по безпілотній техніці, показати їм перспективу їхньої спеціальності, реалізації цих їхніх знань, які вони будуть набувати в цьому вузі, на практиці, то, що можуть в очі подивитися на полігонах, то, що літає, стріляє, то, що називається, як кажуть у нас, інтелектом нації. Чернігівські студенти не проти поповнити лави українських військовослужбовців, а тому ще під час навчання вступають на військову кафедру. Після окончання воєнної кафедри мені дали воєнний білет і звання младшого лейтенанта запасу. Як дуже багато йде фінансування на воєнну сторону, великі перспективи відкриваються для воєнних, для людей, які
служать по контракту, это большие зарплаты, полный социальный пакет. На сьогоднішній день, за статистикою, Україна посідає 30-ту сходинку зі 133 країн за рівнем підготовки армії. На палаючому сході, так називається збірка біографій воїнів АТО родом з Чернігівщини, яку у вівторок презентували в обласній раді. Це результат колективної праці десятків журналістів, кожен з яких колись познайомився з бійцем або його ріднею. Знову чорний вівторок, знову сумна звістка зі сходу України. Так я почала свій матеріал про другу нашу втрату Куликівщини, підполковника, кадрового офіцера Ігоря Сергійовича Сніжка. І зараз, мабуть, переді мною стоїть та картина, коли привезли його тіло в Куликівку. Дуже багато наїхало людей військовому, його сослуживців, його друзів, його сім'я, тому що проживав Ігор в Чернігові. Як написати, як показати читачам районки, яка це була людина? До мене прийшла молода дівчинка з Деснянської правди. І ми, мабуть, часа три чи чотири розмовляли про Дениса. Час промайнув, ми, мабуть, його і навіть не побачили як. Ідея створення цієї збірки належить нині покійному журналісту та колишньому голові Чернігівської райради Володимиру Лисенку. Він же був упорядником. Колеги згадують його слова. Ця книга була незапланованою, адже ніхто не міг передбачити того, що трапиться у 2014 році. Володимир Лисенко спочатку збирав біографії ветеранів Другої світової, але не завершив роботу. Почалася війна. Я, каже, найменше б хотів би, щоб ця книжка була така причесана, як кажуть журналісти, в тому розумінні, що вона не має бути прикрашена, має бути ті історії по гарячим слідам, які тоді трапилися, які були описані журналістами у районних, обласних, міських виданнях. Ми вже зустрілися з ним, коли працювали разом у відділі, він очолював відділ інформаційного забезпечення і випускали журнал «Орієнтир». Він був головним редактором і був дуже творчою людиною. Цей журнал він знав майже все на пам'ять, він самостійно майже все замовляв. Ми розписували, ми редактували, ми старались допомагати всілякими шляхами, і ми цей журнал робили. Збірка містить історії 110 військовослужбовців, живих та полеглих, які побували на палаючому сході. Чимало з них розповіли свої історії авторам особисто. Він до останнього набою жовто-блакитний стяг тримав та, нищивши ворожі танки, за Україну промовляв. Це наш танкіст, який загинув перший. Перший з моєї. Мій товариш. Кожен матеріал цієї збірки – це не просто от вирвані сторінки з їх життя, так, а літопис їхнього подвигу, їх звитяги. Ззовні ці люди, вони нічим не відрізняються від нас, крім того, що віддавали своє життя і ризикували своїм життям ради того, щоб ми сьогодні мали змогу бачити мирне небо над нашими головами. Після презентації 8 бійців отримали відзнаки президента України за участь в антитерористичній операції. На новорічні свята чернігівцям та гостям міста проведуть безкоштовні екскурсії. Наразі заплановано 4 дати для пізнавальних прогулянок Черніговом – 24 та 30 грудня, а також 7 та 13 січня. Збір усіх бажаючих о 15 годині на Красній площі біля головної ялинки міста. З більш детальною інформацією щодо екскурсій можна ознайомитися на офіційному веб-порталі Чернігівської міської ради. Грудневі театральні вечори у молодіжному театрі продовжилися іронічною комедією за історією українського письменника і кінематографіста Андрія Куркова «Останні приземлення» або «Один день із життя внутрішнього органу». В даному випадку мова йде про печінку. Актори Київського академічного драматичного театру на Подолі запропонували глядачу провести час весело. Режисерів тут двоє – це заслужені артисти Ігор Славінський та Сергій Бойко. Він, до речі, і виконавець головної ролі «Цілює в життя» про образ самого письменника. Артисти переконують, вистава про серйозні, але в той же час і зовсім безглузді речі. Коли людина отримує, скажімо,
донорські якісь органи, так, вона не дуже задумується над тим, а звідки вони. І для того, щоб вона жила, хтось має померти. Розумієте? Да. Це такі серйозні речі, які, ну, хвилюють от нашого, скажімо, героя, тому що він потім, ну, так, в силу тих обставин, він має за це заплатити. Ігор Славінський, режисер-постановник, каже, прем'єра вистави відбулася не так давно, в липні цього року, в театрі на Подолі. Та створити повноцінний матеріал було непросто. Судьба сопротивлялась випуску цього спектакля. Прем'єра состоялася, я лежав в больниці в це время. Выпускал Сережа. Потом я уже вернулся, мы его доделывали спектакль. То есть вы представляете, сколько было. И доделывали именно в плане того понимания зрительского. Но это не так просто. Хоча за жанром це комедія, але в неї вцілюється і драма, каже Ігор Славінський. Тому головне завдання для творців вистави і акторів – правильно донести історію, аби люди чітко розуміли, де гумор, а де вже і гірка правда життя. Я просто повернувся з Германії додому. Старий Боїнг міжнародних українських авіаліній був списан китайськими іерогліфами. Так, я теж летів цим рейсом. А китайские иероглифы объясняли пассажирам, что нужно делать при аварийной посадке. Кому? Китайцам или нам? Милый мой, при аварийной посадке китайский язык станет для вас родным, я вас уверяю. Ігор Славінський – частий гість у Чернігові на театральних грудневих вечорах, він кожного року. Згадує свій перший візит, каже, тоді це була вистава Шері Брензі, яка пройшла на найвищому рівні. А тому сподівається на успіх і цього разу. Es ist sehr angenehm für mich, auf dem Fest von German Pfeiffer dabei zu sein. 16-й фестиваль німецької культури імені Германа Пфайфера відбувся у місті. Цьогоріч разом із вокальним ансамблем Чернігівського німецького культурного центру «Взаємодія» у ньому брали участь студенти музичного коледжу імені Ревуцького, Чернігівського колегіуму імені Шевченка, творчі колективи та солісти. Музика, спів, поетичне слово лунали в залі філармонійного центру. Мила, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай, там за нивами, ой, открий коло свій. Сміх буде, плач буде перламутровий. На концерті глядачі почули твори німецьких та австрійських класиків, а також прозвучала музика сучасних українських композиторів, зокрема чернігівки Юлії Грицун. Ми кожного разу знаходимо, які нові якості поширення і творчості Германа Пфайфера, і німецької культури в цілому, але ми, зрозуміло, поєднуємо і з українською нашою культурою. Молодь саме, як би сказати, впитує в себе от витоки художньої творчості відомого діяча культури Баварії. Кожного року на фестивалі згадуємо ім'я німецького підприємця, мецената, політичного та культурного діяча Германа Пфайфера, який докладав багато зусиль, щоб про Україну та Чернігів знали більше в Європі. У 1998 році Олександр Шевчук диригував на фестивалі в Мюнхені і мав зустріч з Германом Пфайфером. При нашому спілкуванні і зустрічі він... У нього на ходу вимальовувалися якісь плани, і він це все планував. І, скажімо так, у нього було цікаве поєднання, скажімо, такого бізнесмена з творчою, такою активною, проактивною, я би сказав би, особистістю, тому що він сам і автор, і взагалі до мистецтва у нього ставлення було надзвичайно особливе. Фестиваль німецької культури, заснований у місті після смерті Германа Пфайфера, підтримує зв'язки з його дружиною та містом-побратимом Мемінгеном. У автора проєкту Олега Васюти є наміри у подальшому розвивати поетичну творчість Германа Пфайфера.
Турнір «Зміні футболу», присвячений боротьбі зі СНІДом, провели у Чернігові активісти громадської організації «Перемога», церкви «Спасіння» та студенти ЧНТУ. За словами організаторів, його мета – це пропаганда здорового способу життя. Змагання не обмежувалося віком гравців. Зрештою, перемогла студентська команда, хоча медалі дісталися всім учасникам. 5 грудня у Чернігові. Міжнародний день волонтера 5 грудня відзначають у всьому світі. Напередодні свята кращих добровольців відзначили почесними грамотами обласного комісаріату та медалями за гідність та патріотизм. Ми плетемо сітки, в нас є патріотичне виховання. Ми ходимо по школах, дівчата в нас конкретно цим займаються, вони ходять і проводять такі заходи. Марина Порошенко відкривала медіатеки в інклюзивних школах Чернігівщини. Вони були створені за підтримки благодійного фонду, який вона очолює. Перша леді, зокрема, побувала в навчально-виховному комплексі у селищі міського типу Десна. Там оглянула сучасний інтерактивний кабінет. Це дуже важливо сьогодні саме для того, щоб в рамках нової школи, яку ми будуємо, такі приміщення мають з'являтися в кожній школі. Міський конкурс «Вихователь року 2017» добігає кінця. 18 кращих педагогів провели відкриті заняття у садочку номер 36. Імена володарів почесного звання оголосить професійне журі до 15 грудня. У сквері біля готелю «Україна» з самого ранку комунальники розпочали демонтаж постамента, на якому раніше стояв пам'ятник Леніну. На проведення робіт з міського бюджету виділили близько 10 тисяч гривень. Поки що на місці колишнього пам'ятника буде клумба. У майбутньому тут планують спорудити меморіал пам'яті загиблим героям. Грудневі театральні вечори в молодіжному театрі продовжилися іронічною комедією. За історією українського письменника і кінематографіста Андрія Куркова «Останнє приземлення» або «Один день із життя внутрішнього органу». Я просто возвращався із Германії домой. Старий Боїнг міжнародних українських авіаліній був списан китайськими іерогліфами.